Ідея зробити виставку «Весна і жінка», кажуть організатори, виникла одразу після Нового року. Місяць для підготовки, ще місяць для фотозйомок. І от результат фотовиставку «Весна і жінка» сьогодні урочисто відкрили в Тернополі. Весну ми пришвидшили за допомогою фотоперевтілення. В проєкті беруть відомі та видатні жінки Тернополя. Всі вони надзвичайно сильні особистості, надзвичайно чарівні, але працювати з ними було дуже приємно, тому що кожна жінка була відкрита, кожна жінка приходила з радістю і виходила теж після фотосесії з радістю. В проєкті взяли участь 23 відомі жінки Тернопільщини з різних сфер діяльності, які на фото закликають весну. Серед учасниць фотовиставки «Весна і жінка» – генеральний директор телекомпанії ТВ4 Юлія Винокур. Я бачила лише себе під час зйомки, а побачила колег і бачу, що це справді така невеличка картина, і вона неповторна, сюжет зовсім інший, в кожному жінка і в кожному весна. От подивіться, в кожному є елемент весни, чи це квіти, чи це сонце, посмішка обов'язково. Ну і жінка – це також вже частинка весни. Відома спортсменка Ліля Проць на фото поливає квіти. Каже, аби вловити вдалий кадр, потрібно було налити чимало води. І не лише на квіти. Ми на ходу всю студію обіляли, тому що треба було фотографувати, і це була кадровка, як називається. Тобто я постійно ляла і старалася так, щоб гіацинти не заляти, тому що шкода квіти, тим паче їх там було 5 штук, а з другої сторони так само, вже штани були мокрі, кажуть, обливали, і Юра все більше, і так. І дивишся, щоб не сильно по кадру ляти, і той жінь каже, голову нахили і усміхайся, тобто було дуже такого важко, але те, що побачила потім, звичайно, що... Задоволена. Працювати було цікаво, тому що всі жінки різні. Для кожної ми підбирали ніби свій образ, всю повністю аксесуари, постановки. Ми принципово не вибирали найкращу жінку, тому що кожна жінка є унікальна по-своєму. Не можна сказати, що хтось є кращим. Кожна тернополянка в цьому місці приносить позитив і радість, і кожна з них має в собі світло. Ну, наступний рік ми плануємо запросити ще більше жінок і надіємося, що стіни цього закладу вішані картинами наших чарівних тернополян. На виставку «Весна і жінка» впродовж тижня можна подивитися в арт-клубі «Коза». Наступного тижня фото можна буде побачити в книгарні «Є».